Я вам прочитаю свою поему, яка дуже дорога для мене. Вона передрукована ось саме до ювілею 60-річного від дня народження Володимира Івасюка у часописі Львівської організації спілки письменників України «Літературний Львів». Мабуть, той звичай в наших генах і нерозумний, і сумний. Вважать, що геній ще не геній, коли він поруч і живий. Признатись хочу наперед я, хоч це й не модно в наші дні, що в знаменитого маестро не був я в друзях записних, як нині хтось з них полюбля, про це розповідать задля своєї, так би мовить, слави на літ імпрезах і муз-забавах. Отож і з ним я на рибалку не їздив, в гори не ходив, вже не говорячи на чарку, не полював, шашлик не їв, форель сріблясту у Карпатах не лапав голими руками і не варив пахучу юшку, хоча за тим жалкую дуже. Не гостював у нього в хаті і, на жаль, у себе не приймав. Проте, як вийшло запізнатись, мене він зразу вчарував. Між тим не можу похвалитися, що з ним вже й так заприязнився, хоча у місті, як зустрічались, чи в клубі молодих митців, взаємно вже здаля вітались, засвідчуючи приязнь цим. Я ж ручкатись не підбігав, чень не наважувався. Вірніше, як це робили сміливіші, чим заслужив його, напевно, уклін завжди уважно чемний. Скажу, врешт, не для компліменту. Завжди привітний і тактовний. Був істинний інтелігент він, тримався просто то і достойно. І хоч була завжди прихована для непосвячених очей робота сил його духовних, та в глибині його очей аж страшно нині втім признатись, та все ж не можна і мовчать. В якийсь момент тоді побачив трагічну генія печать. А був уроджений він геній, як Моцарт, Гейне, як Єсенін. І та ж сама зловісна сила його, як їх в свій час, давила. Все це ми добре зрозуміли, як склав співець свої вже крила. Мабуть, той звичай в наших генах, і нерозумний, і сумний, вважать, що геній ще не геній, коли він поруч і живий. Отож я був з ним лиш знайомий, розмовами не зловживав.
Однак скажу одну розмову назавжди в серце вкарбував. Давно плекав в душі надію я разом створити пісню з ним. Тож принагідно тою мрією з Івасюком я поділився. Мою зухвалу пропозицію, як це тепер я сам вважаю, наш знаменитий композитор сприйняв з цікавістю й поважно. Ну що ж, ідея ця чудова, а з огляду співзвуччя слів Івасюка Івасюкова мені приємна поготів. За каламбур цей щиро дякую, як за дарунок дорогий. І ми обидво розсміялися, були тоді ми молоді. Пробіг очима по аркушику із переписаними віршами. За змістом все цікаво й слушно, а з виконанням трошки гірше. Тут, зрозумійте, є специфіка. Для пісні текст не всім підсилує. Тож допрацюйте і приносьте. Вас буду радий бачить гостем. Всміхнувся потиском руки, мовляв, до завтра попрощався, а вийшло так, що навіки той потиск в пам'яті зостався. Я ж вибачить собі не можу, чого з візитом забарився. Все вірші шлюфував, о Боже, а в результаті запізнився. Невдовзі вість страшна прийшла, що Львів, мов, вибухом стрясла. Загинув наш співець трагічно, і наша зустріч з ним остання одразу ж стала історичною. А все болить, як свіжа рана. Мабуть, той звичай в наших генах, і нерозумний, і сумний, вважать, що геній ще не геній, коли він поруч і живий. Тож най цих спогадів рядки, хоча би стрічкою тонкою, вплетуться в пам'яті вінки над ранньою співця труною, щоби палало невгасимо нам у віках ім'я його Орфеєм ніжним України назвав народ співця свого. І вірю я, що у висотах, де чистих душ слід не зника, на чарівній космічній ноті бринить зоря Івасюка. Її поки що астрономи не віднайшли, але знайдуть і у реєстр нових поповнень під іменем цим занесуть. І вже тоді ніяка сила не обірве її політ, як міжпланетного світила, чиє життя мільйони літ. Яка б нас